Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree Channel. Lesson 5B. Сьогодні урок буде присвячено граматиці. Will and going to. Будемо говорити про використання тієї та іншої форми минулого часу. You can make predictions, plans, offers and promises. Почнемо ми з справи 2. Read and listen to the dialogue. Прочитай діалог. Давай з тобою прочитаємо та розберемо цей діалог. The dialogue is between Toby and Mia. Hi, Mia. Is anyone sitting here? Привіт, Mia. Тут хтось сидить вже? Hi, Toby. No, sit down. I'll move my bag. Привіт, Toby. Ні, сідай. Я приберу зараз свою сумку. Thanks. Are you okay? You look a bit anxious. Дякую. У тебе все гаразд. Ти виглядаєш свильованою трошки. I've got a job interview in 20 minutes. У мене співбесіда з роботи за 20 хвилин. Oh, I won't chat then, I promise. О, тоді я не буду теревенити, я обіцяю. It's okay, все добре. I'm going to leave soon anyway. Я збираюся йти скоро. I need to walk to Hilltop Road. Мені необхідно йти до Hilltop Road. Is it far? Чи це далеко? Not really. It'll take about 10 minutes. Тобі знадобиться 10 хвилин. Oh no, look at that rain. О ні, поглянь на той дощ. I'm going to get wet. Я ж буду волога наскрізь. I'll lend you my umbrella. Я дам тобі свою парасольку. It's okay, I'll call a taxi. Все добре, я визову таксі. There isn't time for that. Немає часу на це. Here, take it. Ось, бери її. Thanks, дякую. I'll give it back later. Я тобі поверну її пізніше. Where will you be? Де ти будеш? I'll wait here for you. Я тебе тут почекаю. Good luck. Хай тобі щастить. А ж зараз поговоримо про граматику. Про will і going to. So, there are several ways to express the future. Існує декілька шляхів для вираження майбутнього часу. Let's see two of those ways. Давай з тобою розглянемо два з цих шляхів. Will, future simple, та be going to. Конструкція be going to. Давай згадаємо, як утворюється кожна з цих конструкцій. Ну, наприклад, почнемо ми з Future Simple. Підмет, потім допоміжне дієслово will та початкова форма дієслова за змістом. Your brother will become famous soon. Твій брат стане дуже скоро відомим. Інколи will може скорочуватися до двох L. Your brother will become famous soon. А тепер давай розглянемо вже детальніше про використання. Навіщо і коли ми використовуємо Future Simple для вираження майбутнього часу? Перше – це predictions. Коли ми щось прогнозуємо, але немає жодного для цього, для жодної причини. Наприклад, you will get married and have 10 children. Говорить нам ворожка сидить. Отже, вона нам це прогнозує. Друге. Quick decisions. Дуже швидко прийняті рішення. I'll have another cup of coffee, please. Я хочу ще чашечку кави, будь ласка. Спонтанно прийняте рішення. Наприклад, йдемо магазином, бачимо гарну сукню і говоримо I'll buy it. Я її купляю. Спонтанно прийняте рішення. Ми його не продумували завчасно. Третє правило – це promises and offers, коли ми щось комусь обіцяємо або пропонуємо. Такі речення можуть починатися зі слів I promise – я обіцяю, або мати підтекст пропозиції. Ну і, звичайно, четверте – це request or invitation – запрошення або запрос якоїсь інформації. Перевіряємо пояснення за підручником Future Simple. І так, перше, A. Для прогнозів. Ми використовуємо will
для тих прогнозів, які у нас засновані на тому, що ми знаємо, або лише те, про що ми можемо здогадуватися, без жодних доказів. Наприклад, I don't think or I think the weather will be warmer next month. Я гадаю або я не гадаю, що погода буде тепліша наступному місяці. Зазвичай такі речення починаються з слів I think, I believe, I'm sure. У цьому випадку необхідно використовувати will. Далі. Також ми використовуємо will для наших планів. When we are deciding what to do as we speak. Для швидко прийнятих рішень. Somebody's at the door. Хтось стоїть біля дверей. I'll see who it is. Я зараз подивлюся. Тобто on the spot decisions, ще їх називають. Швидко, на швидкоруч прийняті речення, не продумані завчасно. Ну і, звичайно, пропозиції та обіцянки. Також використовуємо will. I'll phone you later, I won't forget. Я подзвоню тобі пізніше, я не забуду. Ми ще раз підтвердили наше пояснення will для вираження майбутнього часу. Переходимо знову до нашої презентації. Тепер поговоримо про be going to. Конструкція be going to перекладається як щось хтось збирається робити, тобто планує завчасно, не спонтанна вже дія, а спланована. We use be going to plus the base form of the main verb. Перше – plans and intentions – плани та наміри. For example, I'm going to practice hard to become a rock star. Я збираюся багато практикуватися, аби стати рок-зіркою. І друге правило – це predictions based on clear signs. Прогнози, які засновані на реальних знаках, на реальних фактах. Наприклад, look at those clouds – поглянь на ті хмари. It is going to rain. Буде дощ. Наприклад, ще така ситуація. Будь обачним, ти ж зараз впадеш. Тобто це очевидність, це реальні факти. Це той прогноз, який може стати реальністю, адже ми маємо на це всі очевидні підтвердження. І, звичайно, be going to вираз у нас відмінюється. Відмінюється в ньому слово be. I'm going to, you're going to, he, she is going to, we're going to, you're going to, and they're going to. Я збираюсь щось зробити, ти збираєшся щось зробити, вона збирається щось зробити, тощо. А тепер повернемося до підручника і попрацюємо з нашими правилами у підручнику. І ось наше правило, яке ми тільки що розбирали. Ми використовуємо be going to, збиратися щось зробити, коли наш прогноз заснований на реальних фактах. Look at those clouds, поглянь на ті хмари. There's going to be a storm, буде гроза. Отже, ось тільки ми таке речення справді дивилися, справді ми з ним працювали. І друге правило, be going to ми вживаємо, коли ми вже щось реально вирішили зробити. I'm going to stay in tonight. Я збираюся сьогодні залишитись вдома ввечері. I've got the DVD ready. Буду дивитися сьогодні DVD. А тепер давай з тобою порівняємо вживання be going to і will для вираження майбутнього часу. І ось у нас порівняльна характеристика. Коли ж ми використовуємо future simple для вираження майбутнього часу з will та be going to. І так. Predictions – no evidence. Прогноз якийсь без очевидних фактів. Це will. Коли світить сонце, ми говоримо, що буде дощу. Отже, це буде will. Якщо у нас хмари вже набігли, ми говоримо, що буде дощ, то це буде be going to. Це predictions based on clear signs. Це прогноз, який повністю у нас заснований на реальних фактах. Quick decisions – швидкі рішення. What a nice dress, I'll buy it. Яка гарна сукня. Я її куплю. І plans, intentions.
I'm going to buy this dress. Я збираюсь купити цю сукню, тому що я довго збирав гроші. Все буде вже be going to. Плани та наміри. Promises, offers, обіцянки та пропозиції ми вживаємо, звичайно, will. І коли ми когось запрошуємо або запит інформації якоїсь, також буде will. Запам'ятай також, що знаковими словами для речень з will є I think, я гадаю, I believe, I'm sure. А зараз ми поглянемо з тобою на приклади will та be going to у діалозі у вправі другій. Ось говорить Мія. Hi Toby, no, sit down, I'll move my bag. Це спонтанне рішення, тому ми використовуємо will. Наступне. I won't check then, I promise. Це обіцянка. Теж використовуємо will, лише у даному випадку йде у заперечній формі. Мія говорить, I'm going to leave soon anyway. У неї є намір скоро піти, тому що у неї буде співбесіда. It'll take about 10 minutes. Це займе 10 хвилин. Також вживаємо will. Oh no, look at that rain, говорить Мія. I'm going to get wet. Це очевидність, адже йде дощ, звичайно, вона буде мокра наскрізь. I'll lend you my umbrella. Я дам тобі мою парасольку. Це також рішення, яке прийняте спонтанно. It's okay, I'll call a taxi. Також спонтанне рішення. I'll give it back later. Обіцянка. Я віддам тобі його пізніше. I'll wait here for you. Також обіцянка. Якщо обіцянка, теж використовуємо will. Запиши собі ці правила, якщо тобі необхідно, українською мовою, з поясненнями та прикладами. А ми розберемо з тобою зараз вправу п'яту. Complete the second part of the dialogue. У нас продовження діалогу, який ми розглядали на початку уроку. Необхідно його продовжити і поставити дієслова у правильній формі. Або will, або be going to. So the dialogue is also between Mia and Toby. Слухаємо продовження історії. Here's your umbrella. Ось твоя парасоля, говорить Mia. Thanks. Well, are you going to tell me about the interview? Ти мені збираєшся розповісти про своє інтерв'ю? I got the job. Я отримала роботу. I'm going to start on the 1st of August. It's just for the summer. Я збираюсь почати 1 серпня. Це робота лише на літо. What are you going to do after that? Що ти після цього збираєшся робити? I'm going to study math at university. Я збираюсь вивчати математику в університеті. Then I'm going to get a job in finance. That's a plan. Потім я збираюсь отримати роботу у сфері фінансів. Ось який план. Why finance? Чому у фінансах? It pays well. Гарно оплачувана робота. My salary will be quite high. І зарплатня буде достатньо висока. Do you think it will be rewarding? Як ти гадаєш, це буде корисна робота? Rewarding – ще та робота, яка винагороджується, перекладається. I don't know, не знаю, Тобі. At the moment, I'm more interested in being successful. В даний момент я більше зацікавлена у тому, аби бути успішною. Me too. That's why I'm not going to do a degree. Ось чому я не хочу здобувати ступінь. I don't think you'll get a very good job without a degree. Я не вважаю, що ти можеш отримати гарну роботу без диплому. I'm not going to apply for a job. Я не збираюся шукати роботу. I'm going to start my own business. Я збираюсь почати свій власний бізнес. What kind of business? Який бізнес? Яку справу? A web-based marketing company. I predict I will be a millionaire before I am 25. Інтернет-маркетингову компанію. Я прогнозую, що я стану мільйонером у віці 25 років. Really? Справді? It will not be easy. Це не буде легко, but I'm confident. Але я впевнений в собі. Well, good luck. Нехай тобі щастить. Давай з тобою ще розглянемо lookout box.
We can make predictions and plans more certain or uncertain by adding definitely or probably. Ми можемо також у наші прогнози або плани, аби зробити їх більш яскравими, ми можемо додати туди такі слова як definitely, 100% точно, та probably, можливо. Наприклад, I'll definitely apply for a summer job. Я однозначно хочу знайти літню роботу на літо. I'll probably. Probably – це можливо. Хочу шукати роботу на літо. I definitely won't earn very much. Я однозначно не буду отримувати багато грошей. I'm definitely or probably not going to travel. Я однозначно збираюся або не збираюся подорожувати. Зверни увагу на позицію цих прислівників у реченні. І за традицією розбираємо ще завдання у нашому зошиті. Lesson 5B – Will and Going To. Exercise 1. Match sentences 1-5. Поєднати необхідне речення 1-5 з рішеннями offers, пропозиціями and promises – обіцянками. Complete AE – речення AE необхідно додати дієслова be, carry, have, help, lose з will або will not. А потім поєднати ці речення з іншими. Наприклад, this bag is very heavy. Така ситуація. Ця сумка дуже важка. Спонтанне рішення яке буде? I'll carry it for you. Я понесу її для тебе. Таким чином, поєднай, будь ласка, ситуацію з рішенням цієї ситуації. Exercise 2. Circle will or going to. Необхідно обрати will або going to. Exercise 3. Look at the pictures, поглянь на картинки. And complete the predictions with the affirmative or negative form of going to. Тут нам необхідно використовувати лише going to, тому що це вже очевидність. Використовуй be going to, звичайно, змінюй be на he, am is are для різних осіб та чисел. І, звичайно, використовуй або у стверджувальній формі, або у заперечній формі. Склади самостійно ці речення. And exercise 4. Complete the mini dialogues. У нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are 6 mini dialogues. Буквально кожен діалог на дві репліки. Необхідно використовувати will або going to і дієслова. Buy, close, have, sleep, text, visit. Kate, are you going to Kim's party tonight? Чи ти йдеш сьогодні на вечірку до Kim? I'm not sure. Я не впевнена. I'll text you this afternoon and let you know. Я напишу тобі сьогодні вдень і дам тобі знати. Таким чином виконай останні міні-діалогс. That's all for this lesson. That's all for this video. If you like this video, subscribe, please. I'm looking forward to hearing from you maybe and to meeting with you next lesson. Goodbye. See you.